Україна в найближчий час має провести земельну реформу задля того, щоб не знецінити вітчизняні ґрунти. Про це заявив екс-міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавичус під час круглого столу. За його словами, уряд повинен не лише дозволити іноземцям купувати українську землю, а й зняти всі обмеження, такі як придбання землі не більше, ніж 500 гектарів. Ограничення 500 гектарів і руки одному бенефіціару, це приведе цю реформу в нікуди. Тому я... Если есть ограничения, только в первоначальном этапе, с очень ясным снятием этих ограничений, лучше эти ограничения будут больше. Реалізація земельної реформи допоможе розвинути не лише аграрний сектор України. В Мінекономрозвитку вважають, що після цього іноземці розпочнуть інвестувати і в інфраструктуру, та й в інші взаємопов'язані галузі. Головне – правильно направити отримані кошти. Ну, появиться шанс, які 50, 100, 200 мільярдів доларів, запустить механизмы инноваций, инфраструктурных. Очень часто тоже люди путают или недооценивают, что рынок земли – это всего лишь отношение между фермером и какими-то агрокомпаниями. В свою чергу підприємці проти проведення земельної реформи. Бізнесмени зазначають, що в жодній країні світу немає ринку вільної торгівлі, тому це невигідно перш за все українським орендаторам. Хочу сказати, що ми довго вивчали досвід європейських країн і про те, що там вільний ринок землі – це абсолютна ілюзія і обман. Немає вільного ринку землі ні в Німеччині, ні в Голландії, ні в Італії. Він є якось частково в Східній Європі, то це ілюзія, обман. І орендна плата в Україні за землю вже далеко більше в багатьох районах, так як і в Прибалтиці чи в Східній Європі. Це є правда, міська орендна плата – це вже ілюзія. Цього немає, це щиро цифра. Інститут майбутнього провів дослідження про те, як нова земельна реформа вплине на економіку країни. Згідно з ним, після нововведень в державний бюджет країни кожен рік в середньому буде поступати 800 мільйонів доларів. Наразі фактична ціна землі – 1 тисяча доларів за гектар – не відповідає їй. Однак, якщо запустити реформу в поточному році, то до 2020 року вартість сягне 4 тисячі доларів за гектар.